Приводом звернення до суду став виступ у прямому ефірі на одному з сумських приватних телеканалів Миколи Клочка, де на запитання журналіста про те, як голова облради бачить нинішню виборчу кампанію, посадовець відповів наступне. Вона запам'ятається в тому числі і брудом. От дивіться, ну от іде такий собі людина, яка має теж прізвище, як і я, Клочко Сергій, да? Ну зрозуміло, що іде, щоб моєму товаришу близькому Олегу Модениці, який балотується по 157 окрузі, і тут з'являється людина з прізвищем Клочко. Для цього, щоб ввести в оману народ. Щоб, Клочко ж теж балотується в депутати. Це відбере якийсь відсоток у Модениці, хтось інший хоче пролізти. Так я хочу сказати, що таким людям взагалі не місце не те, що в політиці. Їм взагалі соромно було б висуватися в народні депутати від міста Суми, які розікрали місто Суми свого часу. Адвокат Сергія Клочка коментує ситуацію так. Клочко Микола Олексійович пристидив Клочка Сергія Володимировича тим, що йому не місце в політиці, має на увазі Сергія Володимировича, тому що він причетний до розкрадання міста Суми. Що мав на увазі детально, я не знаю. Я маю на увазі, що мав на увазі Микола Олексійович. Клочко Сергій Володимирович в порівнянні з Клочком Миколою Олексійовичем є все-таки відомим в місті Суми політиком. В нього стаж у службі в органах місцевого самоврядування починається з 98-го року. Він був і виконуючим обов'язки міського голови, і секретарем Сумської міської ради, був і заступником голови Сумської обласної ради. Тобто Сергій Володимирович Клочко є відомим в місті Суми громадським та політичним діячем. На переконання представника Сумської облради, виступаючи у післяробочий час, її шеф Микола Клочко вже був не посадовою особою, а виступав як звичайний громадянин. Це прямий ефір, ми спілкуємось з головою Сумської обласної ради Миколою Клочком. Микола Олексійович, вітаю вас у цій студії. Вітаю. Тому Сергій Клочко звернувся до суду з вимогою. Визнати дії Клочка Миколи Олексійовича як голови Сумської обласної ради та дії самої Сумської обласної ради, яка на своєму офіційному сайті поширила відеоматеріал з цієї передачі, про яку говорив, такими, що порушують вимоги закону України про вибори щодо рівності та неупередженості ставлення органів місцевого самоврядування до всіх кандидатів, а також щодо заборони участі органів місцевого самоврядування та їх посадових осіб у передвиборчій агітації. Розгляд справи триває, АТВ стежитиме за розвитком подій. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ.